святкуйте п'ятницю разом із нами. Дивіться у програмі «Ранок на Скіфі» із 7 до 9.30. В Україні набрав чинності новий закон про пенсійну реформу. Підвищити виплати мають 9 мільйонам людей. Для більшості вони зростуть у середньому на 700 гривень. Детальніше про пенсійне забезпечення херсонців розкаже Марина Кривошея. Третину свого життя людина проводить у ліжку, тому дуже часто люди підходять уважно до питання придбання ліжка. Дізнайтеся про оригінальні дизайнерські ліжка із ранкової топ-п'ятірки. Осінь – це чудова пора року. Вона настільки неповторна і дивна, що породжує унікальні можливості для фотосесій. І більшість херсонців не впускають шансу поповнити свої сторінки у соцмережах новими світлинами. Що вони можуть розказати нам про характер моделі, її стосунки з рідними та друзями, запитаємо у психолога Ірини Лук'яненко. Я желаю любви, іскренній, настоящій, і я вірю, що сила любви обов'язково знайде кожного із вас. Осінні ягоди. Хтось милується, а хтось лікується. Червоні ягоди калини, яскраві грона горобини, ароматна брусниця. Ці дари осені ніби створені для того, щоб наостанок побалувати нас вітамінами. Натураліст Галина Палічева розкаже, якими корисними властивостями володіє ягода калини і поділиться рецептами приготування народних лікарських засобів. Маленькі кишенькові собачки вписуються в інтер'єр практично будь-якої квартири. Ці мініатюрні чотирилапі друзі набагато розумніші морських свинок або карликових кроликів, а місця при цьому займають стільки ж. Це просто ідеальний компромісний варіант. Собачки ручні і дуже слухняні. Все про особливості утримання чихуахуа та йоркширського тер'єра дізнаємося від кінологів. Незвичайні гігантські квіти із гофрованого паперу стануть відмінним декором для проведення весіль, фотосесій або святковою прикрасою вашого будинку. Зробити їх можна своїми руками. Це дійсно просто, а результат завжди радує. Секретами виготовлення паперових квітів з нами поділиться флорист Віталіна Пешенкова. Щоб включали більше творчества в свою життя, не боялись робити якихось цікавих речей. Дарили друг другу радость, любовь и не забывали своих родных, близких. Желаю счастья вам. Готуємося до Хеллоуіну. Молодь відзначатиме свято нечисті вже за тиждень. І аби воно пройшло цікаво, неординарно і жахливо красиво, треба вже зараз подумати про декор вашого будинку. Хеллоуінські ліхтарики стануть достойною прикрасою, додадуть атмосфери таємничості і моторошності. Як їх зробити, розкаже Тетяна Романча. Ведуча програми Олена Юдіна. Не втрачайте ні хвилини, навчайтеся, любіть, дружіть і будьте щасливими.